Сейчас я могу смотреть на свої брови з удовольствием, а раніше вони були просто ужас. Вже без сліз, а навіть з легкою іронією, Тетяна згадує про пережитий б'юті-стрес. До майстра вона пішла за пудровими бровами, отримала незрозуміло що. Мені сказали, що у мене грязний цвіт. Кричущий макіяж дівчину бентежив. Довелося змити, колір зійшов, але... На даний момент у мене зовсім рідкі стали волосся. Пудрове наповнення – один з трьох найпопулярніших типів перманентного макіяжу. Спеціальною голкою пігмент заганяється під шкіру, не глибоко, у верхній шар. За счет этого бровь выглядит такая более воздушная, но имеет свою форму. Ця техніка підходить не всім. Вона – ідеальний варіант для жінок, у яких... Наприклад, начало брові є, а хвостика зовсім ні. Пусту картинку підмалює і мікроблейдинг. Його ефект – натуральні волосинки. Прорисовуються спочатку волосочки по нашому естественному примерно росту. Якщо ж такі лінії не викликають відчуття вау, тоді комбінація. І якщо треба, кое-где між волосками ми немножечко додаємо пудри. За подібну красу є й своя плата. Кожна з цих процедур пошкоджує шкіру. Шлях до інфекцій відкритий. Ви ризикуєте отримати бактеріальні ушкодження шкіри або й того гірше захворювання, які передаються статевим шляхом, такі як гепатит або вірус герпес. Брудні інструменти до свого обличчя підпускати не можна, тільки бездоганно чисті. І от це йде сама машинка, якою ми працюємо. От це така іголочка, дюза, яка відкривається перед клієнтом, вставляється в машинку. Звісно, машинку предварительно я обрабатываю експрес-средством для защиты от микробов. Далі вся конструкція пірнає в пластиковий пакет. Потім фіксується спеціальним таким бинтом, щоб не спадало це все. І сам пігмент наливається в одноразову таку кіпсу маленьку. З олівця, циркуля та лінійки достатньо антисептика. З пінцетом все серйозніше. Я беру пінцет, яким поработала, складываю в такий мій металічний контейнер. Заливаю спеціальним дезінфіцируючим средством. Після 15-хвилинного замочування та купання під краном пінцет поміщається в такий пакет. Це крафт-пакет. Запечатуємо і відправляємо в сухожар. Подібний тюнінг складається з двох етапів – основного та корекції. Тримається ж до 2 років. На сухій шкірі цупкіше, на жирній – навпаки. Якщо не наважуєтесь на таку довгу дружбу, фарба в поміч. Вона змивається за 2 місяці. Але із нею переборщувати не варто. Насичені кольори пасують не всім. Тренд в окрашуванні – це коли начало брові ми робимо більш розмите, ми не робимо острих углів, ми його розмиваємо і далі ми прокрашуємо бров більш плотно. Вибір майстра – справа відповідальна. Він не перший ліпший, а перевірений, з гарною репутацією. В разі форс-мажору клієнтка завжди має право на усунення недоліків у даній послуги або на пропорційне зменшення вартості такої послуги. Якісний мейк обійдеться вам від 2 до 5 тисяч гривень. Не віддавайте гроші просто так, тільки в обмін на чек. Дізнатися більше корисної інформації та порад можна на нашій офіційній сторінці на Ютубі.